Вітаю вас, мої хороші. Ви на каналі Ганусині Викрутаси, і з вами я, Гануся. Сьогодні мені захотілося зняти таке відеоурок, як я в'яжу шкарпетки методом Хелікс. Але спершу я хочу пояснити, що ж таке метод Хелікс. Хелікс – це спіральна техніка в'язання. Тобто, не просто полосочками в'яжуться шкарпетки, а вони ниточка з ниточкою ніде не перетикаються, вони не перекручуються, вони ніби наздоганяють одна одну. В вив'язуванні таких шкарпеток можна використовувати будь-які шкарпеткові ниточки, чи секційного, чи звичайного однотонного забарвлення. Можна використовувати ниточки схожі за тональністю, можна використовувати контрастні нитки. Ось у мене шкарпетка, яка зв'язана методом Хелікс. Тут я використовувала ниточки майже схожі за розмальовкою, трошечки різні. Були розміри секції, і ось ниточка лягла так. Да, така пара шкарпеток, вона не завжди секції не завжди співпадають, але так ми вив'язуємо невеличкі залишки, які в нас залишаються від основних моточків. І я надіюся, що такі шкарпетки мають право на існування. Вони неординарні, вони дуже естетично виглядають. Хочу показати вам зворотню сторону такої шкарпетки. Ось, будь ласочка, на цій шкарпетці нитка з ниткою ніде не пересікається. Там нема перекручування при зміні ряду. Ось, бачите, вона ніде не тягне, бо коли ми перекручуємо, тут міняємо колір ниточки, тут у нас виходить така полосочка, і вона або розслаблена, або стягнута, і воно на лицевій стороні замітно. А в цій шкарпетці у нас немає ніде таких перетягнень. Сьогодні я буду в'язати шкарпетку. Уже я зв'язала резиночку. У мене ось такі ниточки. Бачите, вони майже схожі за відтінками. Тому, ну, якби буде непогано получатися. От, і я вже прив'язала резиночку. Прив'язала один ряд лицьовими петлями. Основним кольором, оцим, яким я в'язала резинку. І зараз я буду вводити другий колір. Для цього я трошки заплутала ниточку. Беру, прив'язую декілька петель, ще прив'язую цією основною ниточкою лицьовими петлями. Ось так, приблизно, скільки там ви прив'яжете, не суттєво. Потім знімаю з лівої спиці на праву 4 петлі. Я знімаю 4, я не знаю, хто скільки знімає, просто знімаю. Але ця ниточка в нас залишилася там, ззаді. Залишаю цю нитку, беру хвостик іншої нитки і ввожу її в роботу. І далі продовжую в'язати уже цією ниточкою, яку я ввела. В'яжу геть до кінця, майже до початку, де ми залишили тую ниточку. Тепер дивіться, ми прив'язали майже до початку. Ще у нас тут, бачите, де ми ниточку залишили, ми знову ж таки прив'язуємо лицеві петлі, не дов'язуючи 4 петлі. Ось тут у нас 4 петлі до цієї нитки, яку ми залишили. Ми тепер цю ниточку залишаємо, ці петельки 4 знімаємо, ось беремо ниточку, яку ми залишили, і далі в'яжемо нею знову по кругу.
І так, у нас відстань між цими петлями буде, між цими ниточками буде 4 петлі. Тут ми потім підтягнемо, де ми вводили ниточку. І будемо далі в'язати лицевою в'язкою до кінця ряду. Дов'язуємо цією ниточкою. Далі дивимося, у нас тут знову 4 петельки до тієї ниточки, значить ми цю залишаємо, перетягуємо петлі, спиці перетягуємо і будемо в'язати далі тою ниткою. Ось так перетягнули. Беремо цю ниточку, піде в нас у роботу, значить ми знову 4 петельки, не прив'язавши, знімаємо на спицю і далі в'яжемо уже другою ниточкою. Суть у тому в'язанню полягає спіральне, тобто ниточка рухається по спіралі одна за одною. Ми ніби наздоганяємо ниточку за ниточкою, не дов'язуючи 4 петельки. От ми їх просто перезнімаємо і далі вводимо в роботу наступну ниточку. Дуже просто, це я вам розповідаю, як в'яжеться шкарпетка по кругу на двох кругових спицях. Ще є метод в'язання по кругу шкарпеток на 5 спицях. Якщо вам таке потрібно, то я вам зніму ще на 5 спицях. Такою технікою в'язання можна в'язати тільки по кругу. Поворотними рядами це не в'яжеться. В поворотних рядах воно буде зазвичай просто мінятися ниточка на початку ряду і все. А такий метод дуже зручний для вив'язування різних клубочків, моточків, які вже, з яких вже не получаться цілі шкарпетки, а їх можна поєднати чи в контрасті, чи в одному кольорі. І тоді получаються дуже гарні вироби. Так, тепер в мене дов'язавши 4 петельки знову, бо тут у нас кінець ряду, будемо скидати. Ось так, друзі, у нас виходить. Далі воно буде малюночок мінятися, тому що ниточка у нас буде йти секціями, і вона буде розтягуватися, ця секція, по всій шкарпетці. Результат ви в мене вже побачите, як буде готова робота. А зараз поки що все, я вам, мені здається, суть розповіла. І ще один такий момент, хочу вам сказати, щоб вам тут не перекручувалися ниточки робочі, то ви завжди беріть один клубочок по одну сторону в'язання, другий клубочок по другу сторону в'язання, і тоді у вас нічого не буде плутатися і буде дуже легко в'язатися. Ось так виходить. Мені дуже подобається цей метод в'язання, тому що ніколи не знаєш, як у тебе ляже секція, як у тебе ляже пряжа. І шкарпетки получаються дуже-дуже гарні. А тепер, якщо вам це відео було корисне, я вас попрошу, щоб ви мені залишили якусь реакцію, тому що відео мої дивлюся, переглядаються багато людей, але от ніхто ніяк не реагує. Чи вам воно подобається, чи вам воно не подобається, напишіть мені, будь ласочка, якщо вам то не важко. Мені буде дуже приємно, я буду старатися вам ще показувати те, що я вмію. А зараз поки що всім легких петелюк.